Образ прокурора в масовій культурі не менш романтизований, ніж адвокатський. Ця парочка антагоністів чи не найпопулярніша у кіномистецтві і зустрічається всюди. Від сучасних фільмів і серіалів до класичної Санта-Барбари. Mr. Capwell. Yes. I'm Ethan Asher, the new district attorney. Як правило, в кіно прокурор виступає на боці добра, а точніше протистоїть злочинцям. Та в Україні часто такий образ викликає скоріше дисонанс. Адже недовіра прокуратурі все ще залишається на високому рівні, хоч і меншому, ніж до судової системи. Тому якщо ваші знання про прокуратуру обмежуються фільмами чи поверхневим уявленням про цю систему, бо нащо розбиратися, все одно вона не працює. Саме час поглибити знання. Адже байдужим ставленням справну систему не побудувати. Треба чітко розуміти, яких змін варто очікувати, а яких і вимагати. Привіт, я Альона. І сьогодні ми будемо з'ясовувати, навіщо потрібна прокуратура, як вона працює в Україні та за її межами, наскільки успішно і чому її постійно намагаються реформувати. Слово «прокурор», яке ми використовуємо в українській мові, латинське, і походить від дієслова «піклуватися». А в його лексичному корені приховане лікування – cure. І якщо в контексті прокуратури ми говоримо про піклування, то передусім тому, що метою цього органу вважають захист інтересів суспільства і держави. А тому протиставляти прокурорів адвокатам, як тих, хто захищає, і тих, хто, так би мовити, нападає, не зовсім коректно. Адже піклуються і одні, і інші. Просто адвокати про підозрюваних, а прокурори про постраждалих і про їхні права та свободи. Уперше прокуратуру в її сьогоднішньому вигляді створили у Франції у 13 столітті для захисту інтересів королівської влади в судах, а пізніше для переслідування злочинців і поновлення правопорядку. До речі, в англійській мові, як відомо, кажуть не прокурор, а prosecutor, від середньовічно-латинського «переслідувати». Між тим, у Великій Британії на батьківщині нинішнього англо-американського кримінального процесу прокурорів тривалий час взагалі не було. Були лише судді та присяжні. Можливо, хтось із вас дивується, чому я не згадала стародавній Рим і прокураторів, розповідаючи про походження прокуратури. Але вони були настільки далекими від цього явища у його нинішньому вигляді, що копирсатися у сивій давнині навіть немає сенсу. У всіх системах кримінального правосуддя прокурори приймають рішення щодо порушення або продовження кримінального переслідування, представляють обвинувачення в суді, де беруть участь у судових дебатах, і проголошують обвинувальну промову, яку самі ж і готують. А за потреби після винесення судового рішення ще його оскаржують. У деяких країнах, зокрема й в Україні, прокурори також фактично беруть активну участь у досудовому розслідуванні. Притому не лише контролюють те, як воно проходить, але й координують слідчі дії. Бо саме прокурорам з цією справою потім треба буде йти до суду. Ані у світі в цілому, ані в європейських країнах немає єдиного стандарту щодо моделі прокуратури. Десь вона підпорядковується Мін'юсту, десь є органом судової влади, десь незалежним самостійним органом. Наприклад, сучасна прокуратура Франції віднесена до виконавчої гілки влади та підпорядковується Міністерству юстиції. У Німеччині органи прокуратури функціонують при судах. Водночас генеральний федеральний прокурор виконує свої повноваження під керівництвом міністра юстиції. Тим часом у Латвії, Болгарії, Італії прокуратура є органом судової влади. Єдиного кримінального кодексу Європейського Союзу також не існує. Утім, є окрема директива, що забезпечує узгоджену правомочність держав-членів Європейського Союзу публічної прокуратури. До нього нині долучені з власної волі 22 країни ЄС. У Великій Британії служба королівських прокурорів – самостійний і незалежний орган влади у сфері державного переслідування. Його діяльність координує General Attorney.
Ця служба вирішує, чи притягувати правопорушника до відповідальності, визначає межі обвинувачення у тяжких злочинах, консультує правоохоронців на стадії досудового розслідування, підтримує обвинувачення в суді, забезпечує захист свідкам злочину. Та іноді закриває очі на грубі порушення. Чи знали ви, що в Британії заборонено підозріло поводитися з лососем? What have you got a fish for? Does it look suspicious to you? Отак, у Сполученому Королівстві ще вистачає дивних законів. Як і в Штатах, General Attorney Великої Британії є головним юристом держави. А ще він має бути членом правлячої партії парламенту. Не так, як у нас. Призначили генпрокурором, будь ласка, склади мандат. Словом, всюди свої особливості. Але, зрештою, роботи купа. Відвідай усі засідання постійних парламентських комітетів. Проконсультуй Палату громад, урядові департаменти та корону з правових питань. Ще й тримай відповідь перед парламентом за потреби. До речі, цікава особливість у роботі британської прокуратури. Рішення про те, чи порушувати справу, ухвалюється на основі так званого повного тексту кодексу. Він складається з двох етапів – стадії доказування та стадії суспільних інтересів. Зрозуміло, що на першому етапі вивчаються докази, переконуються, що їх достатньо і що вони можуть бути використані. Як вправний шахіст, прокурор має передбачити, якою буде аргументація захисту і яка контраргументація для обвинувачення йому знадобиться. І тільки якщо справа пройшла стадію доказів, прокурор має право вирішувати, чи потрібне судове переслідування в інтересах суспільства. Як правило, до суду доходить, але завжди враховуються чинники суспільного інтересу, які можуть схиляти проти судового переслідування. Адже прокурор і представляє інтереси цього самого суспільства. Тож у вас на руках можуть бути переконливі докази злочину. Але якщо суспільство гіпотетично постраждає від ув'язнення підозрюваного, то до суду ви просто не підете. Наприклад, якщо підозрюваний надто молодий, або судове переслідування не є пропорційною відповіддю порушенню. Ось як одна з британських адвокатських компаній розповідає про порушення прокурорами етапу суспільного інтересу зі свого кейсу. Нашому клієнту було 18 років, коли він отримав непристойне зображення дитини через WhatsApp, яке переслав 3 друзям через Facebook Messenger. Його обліковий запис у Facebook ненадовго заблокували, тож його друзі фактично не отримали зображення. Через 6 місяців, коли підозрюваному було 19, поліція отримала ордер і вилучила всі його електронні пристрої. А юнак під час добровільного допиту повністю та відверто зізнався у скоєному. Попри всі обставини, зібравши потрібні докази, обвинувачення пішло до суду. Та зрештою адвокатам вдалося довести, що прокурори спрацювали неправильно, не врахувавши належним чином етап суспільного інтересу з королівського тексту. Цікаво, що понад 70% британців, справи яких розглядають суди нижчої інстанції та суди корони, та 9 з 10 американців, обвинувачених у федеральних кримінальних справах, взагалі не доходять до суду, визнаючи себе винними. І якщо ми вже підійшли до Штатів, як ви здогадалися, там все також працює по-своєму. Хоча в теорії це та сама англо-американська система правосуддя. Там генпрокурор не лише глава Мін'юсту. Він контролює діяльність органів правопорядку і входить до складу Кабінету президента. В цілому американська система передбачає 3 рівні: федеральна прокуратура, прокуратура штатів та місцева, тобто окружна прокуратура. Окружні прокурори, оспівані Голлівудом, є найнижчою ланкою. Вони здійснюють кримінальне переслідування та державне обвинувачення в межах свого округу. Одна з разючих відмінностей української та американської систем правосуддя – це те, що в Штатах прокурор може виступати не лише на боці позивача, а й на боці відповідача. Тобто представляти не лише обвинувачення, а й захист. Те, чим у нас у кримінальному процесі займаються виключно адвокати. Натомість в англо-американській системі прокурори та адвокати мають єдині етичні стандарти та єдину асоціацію. Це представники фактично однієї професії.
які, утім, перебувають по різні боки процесу. Словом, скільки прокуратур, стільки і моделей. В Україні інститут прокуратури виключно державний. У світі може бути також приватним. І хоча формально у Кримінальному процесуальному кодексі України є ціла глава зі словосполученням «приватне обвинувачення», там йдеться зовсім не про те приватне обвинувачення, яке практикується в світі. От, приміром, у Великій Британії люди або компанії, які вважають себе постраждалими, можуть використовувати приватне обвинувачення, коли державні органи правосуддя відмовляються розслідувати можливий злочин або доводити його у судовому порядку. А також коли державне обвинувачення зазнало поразки. Тобто скаржники просто приходять до приватної компанії, так званих соліситорів і баристерів, якщо йдеться про Велику Британію, і просять їх ініціювати розслідування. У нас же де-юре згадується приватне обвинувачення, та де-факто нічого подібного до приватного обвинувачення, як його визначає британська система, не існує. І тут саме час зробити хвилинку медійної грамотності. Якщо на якомусь новинному сайті ви бачите страшне повідомлення, що органи правопорядку порушили проти когось кримінальну справу, не поспішайте робити передчасні висновки і формувати в голові образ страшного злочинця. І не лише через безумовно засадничу презумпцію невинуватості. Я про інше. Не виключено, що новина, яку ви прочитали, вишукана джинса, тобто замовний матеріал, який майстерно видає бажане за дійсне. Адже правоохоронці зобов'язані відкривати кримінальне провадження і вносити дані до єдиного реєстру досудових розслідувань просто на підставі заяви гіпотетичного потерпілого. І це відбувається до відповідного збору доказів і матеріалів. Тобто чимала вірогідність того, що людина, проти якої нібито відкрили провадження, нічого страшного не вчиняла. Чому нібито? Тому що кримінальні провадження відкриваються не проти когось, а за фактом чогось. Це також важливо знати, щоб не бути ошуканими. Але повернімося до того, як працює прокуратура і як взагалі виміряти її ефективність. В Україні прокуратура має вертикальну територіальну структуру. На центральному рівні працює Офіс Генерального прокурора. Кожна область представлена обласними прокурорами, рівня нижче – окружні прокуратури. Крім того, в Офісі Генпрокурора на правах структурних підрозділів утворені 3 спеціалізовані прокуратури. Спеціалізована антикорупційна, тобто САП, спеціалізована екологічна та спеціалізована у військовій та оборонній сферах. Віднедавна прокурори мають ще й самоврядування. Найвищий орган – це Всеукраїнська конференція прокурорів, на яку збираються делегати. Так, не дивуйтеся. Конференція у них не лише захід, а ще й орган. Учасники конференції схвалюють для колег етичні правила, обговорюють проблеми і намагаються вплинути на фінансування прокуратури. У період між конференціями працює Рада прокурорів з 13 осіб. 2 представники від Офісу Генпрокурора, 4 від обласних прокуратур, 5 від окружних і 2 вчених від вищих навчальних закладів. Усе заради зміцнення незалежності прокурорів та захисту їх від незаконного впливу. Вони розробили собі навіть спеціальний бланк повідомлення про загрозу незалежності прокурора. Співробітник прокуратури заповнює його, якщо вважає, що на нього тиснуть. Та це не єдина нова перевага самоврядування. До 2017 року прокуратури могли наймати та звільняти прокурорів доволі вільно. Але після появи Ради прокурорів та не менш важливої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурора не можна вигнати з прокуратури, тільки тому, що він не погодився з керівником чи не виконав якусь сумнівну вказівку. Це робить прокурора процесуально незалежним. КДКП здійснює кваліфікаційну та дисциплінарну функції. За всіма стандартами Ради Європи та практики прокуратур усього західного світу, саме ці функції характерні для самоврядних організацій. Чи ефективно працюють прокурори і як виміряти їхню ефективність – питання дискусійне. Можливо, ви пам'ятаєте, як пояснював свої вимоги до прокуратури ще до початку повномасштабного вторгнення президент Зеленський. Вони нікого
не посадили. Вони могли не пересаджати всіх корупціонерів, які є. Я розумію, півроку дуже замало. Але повинні бути кроки, бо ми повинні відповідати перед суспільством, яким ми пообіцяли, що будуть посадки. Ми це обіцяли. І якщо зараз діючий генпрокурор, новий генпрокурор, якщо вона жінка, професійна жінка, якщо вона до кінця року не покаже свого результату, в неї буде такий самий, я надам таку саму відповідь. Отже, коли президент говорить пересаджати корупціонерів, він, очевидно, має на увазі топ-чиновників, політиків та інших людей з гучними прізвищами, справи яких ведуть за підслідністю НАБУ і САП. А результативність роботи прокуратури президент оцінює саме за співвідношенням кількості вироків до кількості висунутих підозр. Експерти називають такий підхід хибним. Мають для нього навіть спеціальний термін – обвинувальний ухил. Мовляв, усіх тягнути до суду не потрібно, адже припущення про вчинення злочину може не підтвердитися. Тож підозру можуть скасувати, провадження закрити. Але погодьтеся, все одно цікаво, який відсоток проваджень врешті-решт завершується обвинувальними вироками. Ми, на відміну від президента, не будемо спрощувати і говорити лише про резонансні справи. Погляньмо на загальну картину. Тож відкриваємо сайт Офісу Генпрокурора, знаходимо потрібну статистику по роках і робимо висновок. Щодо суду, щороку доводять менше половини від загальної кількості тих, кому протягом року повідомили про підозру у кримінальних злочинах, а до в'язниці менше 10%. Можливо, і хотілося б бачити більший відсоток ефективності. Але, знову ж таки, не будемо забувати про презумпцію невинуватості. Утім, відсоток закритих проваджень справді дивує. Наприклад, у 2020 та 2021 роках закритих кримінальних проваджень було більше, ніж нових порушених кримінальних проваджень за цей період. Підстави для закриття проваджень, як правило, строки давності. А от спливають вони з різних причин. Хто зна, може через низький професіоналізм в розслідуванні окремих категорій злочинів, а може і через поганий менеджмент і систему оцінки. Та в будь-якому разі, пам'ятаючи про презумпцію невинуватості, яку я згадую сьогодні вже втретє, робимо висновки обережно. Сподіваюсь, саме за нашу виваженість ви нас і цінуєте. Та особливо цінують і бажають нам розвитку ці чудові люди, яких ви бачите на екрані. Дякую за підтримку. Отже, з огляду на сказане вище, зовсім не дивно, що всі реформи прокуратури в Україні на папері обертаються здебільшого навколо словосполучень «довіра громадськості», підвищення рівня відкритості, доброчесність, або, як лаконічно і відверто кажуть самі очільники відомства, у те, бере хабарі прокурор чи не бере. Самі прокурори, навіть ті, що чудово впоралися з атестаціями, які їм укотре влаштовують, критикують методологію оцінювань. І, власне, оця от логіка з цими завданнями, я вважаю, що вона не репрезентативна, вона не здатна оцінити прокурора. Мовляв, тести іноді завалюють навіть найбільш розумні, і успішність залежить лише від того, чи мав ти кілька днів на те, щоб освіжити в пам'яті непотрібну в роботі теорію. Часом прокурори скаржаться, що протягом 5 років тричі влаштовуватися на одну й ту саму роботу виглядає не надто логічно. Мені зараз необхідно, власне, 3-й раз влаштовуватись на одну і ту саму роботу за 6 років. І якийсь здоровий глузд особисто для мене тут трохи відсутній. І це попри те, що зарплати у цих публічних службовців в Україні порівняно невеликі. Між тим, під час останньої пертурбації в органах прокуратури з 2019 до 2021 року звідти були звільнені понад 2700 прокурорів, які не пройшли атестацію. Тобто близько третини від усієї кількості прокурорів, які працювали в системі на той момент. Велику реформу прокурори почали ще після Революції Гідності у 2014 році з ухваленням нового закону про прокуратуру. У прокурорів забрали так званий загальний прокурорський нагляд.
Це означає, що з 2015 року вони втратили право приходити з перевірками чи вимогами показати документи на підприємства чи в органи влади. Подібні дії можливі лише у разі відкриття кримінального провадження. І як і додаткові іспити для співробітників, це теж було зроблено з відомою нам метою – максимально унеможливити корупцію. Проти загального нагляду за додержанням законодавства як однієї з функцій прокуратури завжди виступала, зокрема, Венеційська комісія. Окрім іншого, реформа включала зміни до Конституції і фактично надала можливість прокурорам координувати кримінальне переслідування. Також для прокурорів запровадили самоврядування. Розділили адміністративні та прокурорські посади. А головне, почали переформатовувати структурно. Зокрема, створили окружні прокуратури чи вивели зі складу військових прокурорів. Утім, нині цей крок намагаються відіграти назад. Уже під час вторгнення Росії торік народні депутати більшістю голосів намагалися повернути військових прокурорів до складу Офісу Генерального, але президент не дозволив цього зробити, ветувавши рішення парламентарів. У поясненні йшлося: не узгоджується з концептуальними засадами діяльності та функції прокуратури, визначеними Конституцією. Але депутати не втрачають надії і реєструють нові альтернативні законопроєкти, що пропонують повернення військової прокуратури. У State Watch вважають цю тенденцію небезпечною. Мовляв, ініціатори лише прикриваються прагненням більш ефективно розслідувати воєнні злочини російських окупантів. А насправді хочуть здійснювати зайвий нагляд за військовим майном і витратами відповідних бюджетних коштів. І, схоже, це саме той випадок, коли вотчдоги і президент мають спільний погляд на ситуацію. Коли я прийшов, я думав, на другий день ми будемо всіх саджати. Всіх корупціонерів. При цьому перші наручники, які наділи на мене, всі вокруг сказали: ай-яй-яй, президент не має права впливати на правоохоронні органи. Десь так і виглядає подив людини, яка вчиться вже на роботі, чи то на посаді. А от інші не вчаться, а просто переписують закони під свого кума. Я дружу з тими, з ким дружу, і не збираюся міняти свої звички. Щоразу, як будь-який президент за згодою депутатів призначає нового генпрокурора, постає питання: чи буде новий генеральний, а разом з ним і вся прокуратура, незалежними від президента та його оточення? Політична нейтральність прокуратури прямо впливає на уявлення суспільства про якість кримінального правосуддя, а ще на уявлення світу про рівень демократії в державі. Справді, Конституція України передбачає, що президент призначає на посаду та звільняє з посади генпрокурора. І навіть пропонує запобіжник, тому що це відбувається лише за згодою Верховної Ради. Але практика останніх років свідчить: усі кандидатури, які пропонувалися президентом, зрештою затверджувалися. І нам зараз Генеральній прокуратурі потрібен важковаговик. Тому згода здається досить формальною. Та й ніяких конкурсів на цю посаду потенційні кандидати не проходять. Тому стати генпрокурором на подив простіше, ніж керівником САП. Наприклад, нинішній генпрокурор, до того як був призначений генеральним, провалив конкурс на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури за критерієм доброчесності. Але не думайте, що подібна ситуація лише в Україні. Ба більше, подекуди залежність публічного обвинувачення від президента значно менше зарегульована, ніж у нас. І, як не дивно, я наведу зараз приклад США. Як я вже розповідала, там генеральний прокурор є членом Кабінету президента. Тобто, уявіть, генпрокурор і в цілому департамент юстиції взагалі є частиною президентського офісу. І нерідко трапляється так, що на цій посаді опиняється близький політичний соратник глави держави. Заради справедливості варто сказати, що в Штатах президент очолює виконавчу владу, а не бовтається поза гілками влади, як в Україні. Тому порівнювати наші різні політичні системи можна досить умовно. Проте американська конституція та закони навіть не містять прямих запобіжників, щоб уникнути президентського впливу.
Тому щоразу перед призначенням General Attorney Конгрес вимагає від нього пояснень, яким чином той гарантуватиме незалежність від Білого дому. Ну а далі вже питання віри, репутації і традицій, яких, на жаль, досі бракує українській системі. Напевно, найбільш гучні на сьогодні підозри щодо можливого впливу українського президентського офісу на прокуратуру пов'язані з одіозним Олегом Татаровим. Я розумію, навіщо нам осі, але ніяк не розумію, навіщо нам Татаров? Ну навіщо нам Татаров? Який до призначення в еру Зеленського на Банкову курував кримінальні провадження щодо активістів Автомайдану та Євромайдану у правоохоронних органах Януковича. Остання гучна новина пов'язана з його прізвищем вже у час Великої війни. Це закриття його власного кримінального провадження у межах кейсу щодо будівельної компанії «Укрбуд». Воно було розпочате антикорупційним бюро ще у 2020 році. Однак майже відразу його забрала з підзвітності НАБУ та передала до Служби безпеки України генпрокурорка Ірина Венедіктова, заступником якої був начебто близький до Татарова Олексій Симоненко. Словом, підозри щодо впливу президентського офісу на прокурорські, здавалося б, і не безпідставні. Але доведених фактів наразі немає. Є підозри, просто ми підозри маємо, да? Треба їх якось вже зробити так, щоб вони мали юридичне забарвлення. Чому вплив президента на генпрокурора небезпечний? Хоча б тому, що генпрокурор має ексклюзивні права у кримінальному переслідуванні народних обранців. Контролюючи цю посаду, президент отримує у свої руки умовний інструмент для тиску на депутатський корпус. Ну а ще тому, що іноді прокурори змінюють підслідність проваджень, як у випадку з Татаровим, і ти ніколи не знаєш напевно, це рішення було вмотивованим чи просто вигідним для фігуранта. Між тим, нещодавно, коли президент заговорив про необхідність прирівняти корупцію до держзради, Законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. У медіа поповзли чутки, що новий закон, проєкту якого ще ніхто не бачив, начебто дозволить СБУ розслідувати корупційні справи замість НАБУ за рішенням генпрокурора. Експерти одразу забили на сполох. Мовляв, фактично генпрокурор зможе в ручному режимі вилучати розслідування у НАБУ і передавати його СБУ. А оскільки генпрокурор, як ми вже з'ясували, призначається без конкурсів, це може бути дещо не схоже на незалежне розслідування. Втім, запитання від суспільства та міжнародних партнерів спрацювали вже на стадії обговорення. Станом на зараз про зміну підслідності справ не йдеться навіть на рівні чуток, що ще раз доводить, наскільки важливо бути неполітичними. Тож не забувайте тиснути вподобайку, щоб це відео побачило більше людей. Діліться ним із друзями. І, звісно, долучайтеся до нас підпискою і дзвіночком. Неполітичних щоразу більше, і це чудово. Отже, прокуратура безумовно позитивне явище. Інститут покликаний зробити наше існування справедливішим. Звісно, в Україні вона ще далека від ідеалу, і статистика покарання злочинців поки вражає не надто приємно. Але після Революції Гідності прокуратура в Україні якісно змінювалася за різних президентів і генпрокурорів під пильним наглядом і супроводом демократичних інституцій. Придумати цей велосипед за нас ніхто не візьметься. У всіх він працює по-різному. Вочевидь, попереду на нас чекає ще безліч власних помилок і регулярні прагнення повернутися до корупційних схем там, де це можливо. Але якщо суспільство не залишатиметься байдужим, кожному окремому його представнику у майбутньому пощастить жити в країні, де захищаються його права та інтереси. Почуємось, неполітичні.